Вовтюк. Бо вони справжні, їх можна відчути на дотики, це назавжди. У мене є щось для тебе. Ти можеш просто зараз записати першу пісню на нашій касеті. Від творців «Винні зірки» і «Як божевільний». Ти скажеш, що я не з повного розуму? Ні, не скажу. Що? Я з майбутнього. Де на скейт-глайдерах літають? Я не жартую, ти загинеш. Знаю, це прозвучить як цілковита маячня, але я можу переміщатися у часі. Як це взагалі можливо? Я не знаю, та щоразу, коли включаю нашу пісню на касеті, мене відносить у мить, коли ми вперше її слухали. Лоро? Звідки я тут? Про що ти говориш? Що я... Ти живий! Кажуть, що музика здатна переносити нас в інший часопростір, але я вважав це метафорою. Не знаю, скільки спроб у нас лишилося. Відмотай! Щоб врятувати тебе, треба бути обережним. Я просто зміню послідовність подій у день своєї смерті. У Всесвіту є план, не можна його змінити. І закохайся знову. Може, ти не врятуєш його. Більшості дається лише один шанс бути з коханою людиною. Ти отримала два. Я не буду просто дивитися, як він помре, коли має другий шанс. Постривай. Я маю спробувати. Вважаєш, це єдиний спосіб? Більше нічого не допомогло. Твоє життя головніше за нас. І ще побачимось. До зустрічі крізь час. У кінотеатрах з 27 жовтня.